Вітаємо глядачів нашого каналу. Новий день на дачі. Всі рослини ті, що мали, вже попросиналися. Роботи хоч відбавляй. Тому вперед працювати. Продовження рубрики «Впіймай крота». Спрацювала ловушка. Глибоко посаджена так. Опа. І, як бачимо, нічого нема. Він зарив. Таку звірючку ми знайшли на чердаку. Вона ще спить. Ну, страшно, вампір. Справжній вампірюга. Ти коронавіруса не приніс, ні? Спать. Спать. Ще видно, пора не прийшла їм. Ще вони сплять. Даний персонаж після зйомки був перенесений на нове захищене місце і пішов далі спадки. В планах на сьогодні зробити грядку для викидання висипаного зілля. Для роботи мені потрібен мотоплуг, лопата, Джекі і Лена. Джекі. Я поняв. Для роботи мені потрібен мотоплуг і лопата. В нас на ділянці є декілька варіантів компостних ям. Чи ємностей, кому як більше подобається. Ця конструкція зроблена із того, що було у запасі. Із пластику і палок. Свою функцію вона виконує і не гірше магазинних, мабуть. Є один нюанс, але він відноситься більше до всіх конструкцій такого типу. Пізніше я про нього розповім. Це стаціонарна компостна яма із забетонованим дном. Її недоліки – це вартість матеріалів на її виготовлення, і час, щоб зробити її. А також те, що вода, яка в неї потрапляє, там і залишається тривалий час. Ще є ось такий варіант, він зараз розібраний. Береться сітка рябиця і розтягується по колу. Всередину по стінках натягується чорна плівка. Бажано брати високої щільності. І все. Це сама проста і сама дешева конструкція. І тепер щодо нюансу, який я раніше казав. Такі кучі треба розташовувати на ділянках так, щоб поблизу не було ні дерев, ні кустарників. Бо їхнє коріння постійно намагаються туди добратися до поживних речовин. Заводимо мотоплуг. Перший запуск в цьому році. Декілька слів про нашого помагатора. Це мотоплуг фірми Alco китайського виробництва. Знову ж таки, це не реклама, я розповідаю тільки про ті речі, які тривалий час сам випробував. Придбав я його ще у 2010 році і ще він нормально працює. За весь час я лише чистив повітряний фільтр, а міняв оливи. Один раз трансмісійну і раз на 4-5 років моторну. Ремонтував лише один раз, а саме міняв ремінь приводу, який розсипався, мабуть, від старості. Працюю я їм лише на своїй ділянці
І лише весною та восени в основному для перелопачування городу та посадки картоплі. Глибока він не риє, занадто легкий, має вагу десь приблизно 40-50 кг. Але мною і розглядалась саме така модель, яка була б легка та невеликого розміру, щоб можна було перевозити в автомобілі. Тепер будемо заміняти фрези на плужок. Робота тут не складна, приблизно як міняти колеса на автомобілі. Ми викручуємо по 2 гайки з кожної сторони, виймаємо болти і замінюємо фрези на колеса. Колеса у нас металічні з наварними лопатками. Плужок, до речі, йшов в комплекті з мотоблоком. Він хоч і невеличкий, але свою роботу він виконує нормально. Поки знімав фрезу, загубив одну гайку. І все, гайки нема. Прийшла в голову одна ідея. Спробую знайти за допомогою магніта. Хоч і не одразу, але пропажа таки знайшлась. Закінчуємо зборку і ставимо плужок на місце. Все зібрано, заводимо в мотоплуг і гайда в поле. Після культиватора земля стала дуже пухкою і плужком легко працювати. Ну що, час попрацювати лопатою. Все ж таки пожаліла спину чоловіка та взяла роботу в свої руки. А поки Лена копає, розповім про цю грядку. По своїй формі вона дуже схожа на грядку розуму. Вона теж буде із похилими боковими стінками,
Ну, та і розміри приблизно такі ж. Але це лише випадковість. Просто по моїй технології вона от така виходить. А Володимир Розум до своїх грядок підійшов з науковим підходом. Основна ідея його заключається в створенні родючого шару в грядці, а рослини садяться поряд з нею і беруть з неї поживні речовини. Наша грядка дещо інша. Вона створена в першу чергу як місце для зілля, поки не звільняться інші компостні ями. Хоча на дно я теж буду кидати гілочки і сухі залишки рослин, що лишилися з минулого року. А на наступний рік на цьому місці щось посадимо. Як показує досвід, рослини на таких грядках розвиваються краще. Ну, в принципі, ще й не дивно. Фух, нарешті добрались до кінця грядки. Я молодець, думала я, але Ігор вирішив, що грядка має бути глибшою. І ось що в нас вийшло в кінцевому результаті. Ну, Лена трішечки допомогла в копанні, ще й встигла досипати туди свіжого зілля. Після копання грядки, косіння трави для Лени – це був справжній відпочинок. Приблизно 3 тижні назад висадила цибулю кущовку на зеленю грядки. Ось так цибулька виглядає зараз.
Озимий чесник проявив себе по-різному, в залежності від сорту. Враховуючи зміну погоди, сорт москаль виглядає дуже непогано, а у іншого без назви листочки пожовтіли. Весь чесник ми підживляли аміачною селітрою та курячим послідом та рихлили землю. На цьому ми закінчимо сьогоднішнє відео. Бажаємо всім добра, бережіть себе та своїх близьких.